Нещодавно у Смілянському районі відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів. На порядок денний було винесено одне, але вкрай проблемне питання – стан злочинності та визначення основних напрямків запобігання злочинності та корупції. Проводив засідання керівник Смілянської місцевої прокуратури Володимир Яценко. Нарада проводилася за участі першого заступника прокурора Черкаської області Володимира Павленка. Були запрошені начальники відділів Смілянської місцевої прокуратури, керівників відділів поліції у Черкаській області та керівників органів державної влади та місцевого самоврядування Городищенського, Кам'янського, Смілянського, Шполянського, Чигиринського районів. Першим до слова був запрошений заступник прокурора області. До минулого року в регіоні відбувається збільшення майже на 5% рівня зареєстрованих кримінальних правопорушень. На 5%. У той час, як по державі, цей рівень зменшується майже на 7%. Я мав веду за минулий рік. Крім того, що по нашій області відбувається значний ріст злочинів майже кожної категорії, однак ми маємо суттєве збільшення в порівнянні з загальнообласним показником, в порівнянні з загальнодержавним показником у ряді районів нашої області. Що стосується вашого регіону, то перш за все це стосується Смілянського району, оскільки за минулий рік було зареєстровано майже 3000 кримінальних правопорушень. Це, зокрема, свідчить і про певне, скажу відверто, неспрацювання правоохоронних органів щодо викриття кримінальних правопорушень, щодо їх розкриття, щодо проведення певної профілактичної роботи в цьому напрямку. Тому питань є дуже безліч. Самі цифри говорять про те, що є над чим працювати, переглянути, проаналізувати причину рівня злочинності, опрацювати шляхи їх вирішення і побудувати нашу загальну спільну роботу, яка буде направлена на зміцнення законності в нашому регіоні. Рівень кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення в області становить 145. По державі це рівень 63. Однак суттєво перевищує цей обласний показник, зокрема в Чигиринському районі, 163 кримінальних правопорушень на 10 тисяч населення. Смілянський район – 161 кримінальне правопорушення, 10 тисяч населення. Вдумайтесь, це майже втричі вище, ніж загальний показник по Україні. Нібито суха статистика, нібито на вулиці все спокійно, якщо проаналізувати, то дійсно маємо суттєвий рівень злочинності, від якого, в першу чергу, є потерпілими пересічні громадяни, неповнолітні та інші особи. Володимир Павленко обґрунтовано дав оцінку стану злочинності на Черкащині. З 5 районів, які брали участь у нараді, саме Смілянська поліція найбільше отримала на горіхи. За статистичними даними, Смілянщина у цій невтішній звітності стала рекордсменом та беззаперечно обійшла сусідні райони. У 12 місяці 2017 року у 5 районах юрисдикції Смілянської місцевої прокуратури зареєстровано 5809 кримінальних правопорушень. Це становить 18% від всіх зареєстрованих по Черкаській області. Смілянський район, місто-район – 2700 правопорушень, Кам'янський – 858, Шполянський – 727, Городищенський – 764, Чигиринський – 682. Шкода, зазначали виступаючі, але Смілянським міським відділом поліції протягом року шляхом проведення негласних слідчо-розшукових дій не було виявлено жодного факту збуту наркотичних речовин. Відсутність викриття незаконного обігу наркотиків спостерігається у Чигиринському та Шполянському відділах поліції. Неабияк акцентувало увагу на тому, що Смілянським підрозділом поліції вже більше року розслідується впровадження про діяльність незаконних ігрових автоматів на території Сміли. Слідчі та оперативні заходи не проводяться, а вказівки та доручення прокурора повністю ігноруються. Не спонукає до роботи полісменів і те, що гральні заклади стають місцем скоєння важких злочинів. На нараді зазначили, що по Смілі спостерігається якийсь правоохоронний феномен. У мене, чесно кажучи, не вкладається в голові, ви вмудряєтесь одночасно і укривати злочини. Вже в цьому, тільки в цьому році там, по Смілі два злочини укритих внесено в прокуратуру, причому де людина заявляє, що її побили, заявляє, хто конкретно побив, вказує, лікується в лікарні. Ви цей злочин не реєструєте, але при тому, як ви казали, не перейшли. Реєструєте крадіжку снікерса, крадіжку 400 грам пачки масла.
Смілянським слідчим і правоохоронцям дорікали за погані показники, неякісну роботу, невелику кількість розкритих справ. Гостро постав факт закриття одним слідчим одного кримінального провадження у місяць. Керівникам постійно доводилося виправдовуватися, що всьому виною недоукомплектування кадрового складу, погане фінансування. Їхні виправдання мало кого вразили, тому що такі ж проблеми мають інші райони, але там набагато краще справляються з роботою, зазначали виступаючі. Не вийшло у смілянської поліції у повній мірі освоїти і кошти, які були виділені на встановлення камер відеоспостереження. Згідно інформації міської ради, у 17-му році було виділено 85 тисяч на встановлення додаткових засобів відеоспостереження. А у керівництва поліції освоювали ці кошти? Деякі невелика кількість була повернута в зв'язку з неосвоєнням. Ну, якісь камери встановлені? Встановлено 6 камер, більше 5 камер відеоспостереження, які щитують номерні знаки. Це на 5 виїздах, які встановлені і підключені. І 3 камери обзорних, вони виділені в районі. Хоча завдяки одній із камер вже навіть розкрито резонансний злочин. У січні місяці було розкрито злочин по місту Черкаси, вбивство таксистки. Тобто за допомогою нашої камери відеоспостереження, яка була встановлена за 5 днів до скоєння злочину, злочин фактично був розкритий. Представники влади Сміли і району, що брали участь у нараді, закликали присутніх за допомогою співпраці відпрацьовувати озвучені питання та замість виправдань шукати шляхи вирішення проблем. Ну, я розумію, результатів немає. Тому я і звертаюся до вас, давайте якось спільно відпрацюємо. Можливо, треба буде провести ще якусь додаткову нараду. Буде і голова адміністрації, щоб ми для себе вже зрозуміли, в якому напрямку нам тоді рухатися. Що для цього потрібно, щоб дійсно не звучало тоді, не вистачає кадрового забезпечення, або там якогось обладнання, або потрібно ще що-небудь. Зустріч з Сергієм Ярославовичем Рудиком обговорили питання щодо Смілі встановлення камер. Тобто він буде допомагати, тобто для того, щоб хоч якось допомогти. Та статистику я чув, що тут є проблеми по Смілі, але в тісній співпраці ми будемо працювати. Тим більше співпраця не тільки буде поліція наша, а і Служба безпеки України, ну і всі свої служби. Учасники наради на чолі з керівництвом області дійшли висновку, що профільні наради потрібно проводити частіше. Тому лише шляхом виявлення недоліків, швидкого їх усунення та плідної співпраці стане можливим зниження рівня злочинності.